150 кілометрів за 6 годин. І то, кажуть кермувальники, далеко не межа. Дорога державного значення Дніпропетровськ-Миколаїв нині більше нагадує епіцентр бойових дій. І сунутися тим шляхом наважуються лише справжні відчайдухи. Дорожники ж відверто зізнаються, про капітальний ремонт автомагістралі цьогоріч навіть мріяти не варто. В Європі якість доріг перевіряють отак. У склянку наливають води, ставлять на панель приладів і їдуть. Якщо вода не розіллється, дорога добра. Ми нашу автівку пожаліємо, та таких експериментів ставити не будемо. Бо по такій дорозі із повною склянкою не те, що їхати, іти лячно. Отакий вигляд має майже вся миколаївська ділянка загальнодержавної траси Дніпропетровськ-Миколаїв. Водії нарікають, ями після зими полатали майже всюди, але від цього не легше. Усе в суцільних горбах. Отлично, печінки відвалюються. І ето кожен день Миколаїв, Новий Буг, зерновод. Ресори тріщать, все тріщить. Гармошка, ями, ну не об'їхати нічого. Одну об'їхав, 10 заїхав ямки. Пан Анатолій каже, у рейси на Миколаїв їде неохоче. Іншого шляху сюди з Дніпропетровська нема, а цей – суцільні витрати. Сонечко, якщо цих 150 кілометрів, я звичайно за 2-3 часа, 2,5-3 часа проїжджаю, так я 6-7 часов їду. Це разві дорога, це ж не дорога, сонце. Це вбивство. Це і по карману нам б'є, і по всьому, і гарючому, по всьому. Те, що я заробляю, я даю 70-80% на гарюче і на запчасті. Нині чоловік знову порізав колесо. Вердикт майстрів – ремонту не підлягає. Прориви – це дорожні, виходить, ями наші. І наїзд на ями, виходить, розрізи. Ремонт такої шини, боковильний, іменно. Ремонт тяжелий, практично слабоватий. Працівники шиномонтажок чи не єдині, хто не нарікають на дорогу. Поки вона така, кажуть, без роботи не сидітимуть. Постійно з пробитими колесами від наших дорог. Це теж сьогодні об'ями. Дорожники пояснюють, шлях зруйнувався, бо будували його ще в 60-ті роки. Тоді інтенсивність руху та навантаження транспорту було у шестеро менше. Зараз найгіршу ділянку траси ремонтують капітально. Але це лише 6 кілометрів. Майстер Микола переконує, шлях буде майже вічний. Регенерація ділиться повністю, плита в регенерації, плита 25 см, 3 слоя слава, виравнюючий, крупнозерністий і щемя. Буде, як говориться, нормально. У службі автодоріг підтверджують, цього року гроші вдалося відшукати лише на капітальний ремонт 6 кілометрів автошляху. Там були суцільні ями та вибоїни. Ділянку зараз повністю реконструюють. І ще 77 кілометрів траси вимушені підтримувати лише ямковим ремонтом, бо сума капітальних робіт непідйомна. Там 6,1 кілометра, це порядка 60 мільйонів. 10 мільйонів кілометрів дороги, виходить. Ісходя з недостатньості фінансування, яке є, на цей рік включена тільки цей участок. 77,5 кілометрів, по предварительним розрахунком, цифра цих робіт буде складати десь в пределах 450 мільйонів. Разом з тим дорожники заспокоюють, трасу включили в програму розвитку регіону. Полагодити мають час до 2018 року. Ольга Парасюк, Ігор Рагуля, Миколаївщина, новини 2+2.